багато інформації збирали, пробували і дійшли до такого оптимального варіанту. Така пластина, вона йде в нафліс, бо ми переживали за шви, але наші військові на полігоні прострілювали. Ось попадання від АК-72, також ми стріляли з СВД-7,62, пластини витримали. Лучанин Максим Поліщук – митний брокер. Каже, займався продажем автомобілів, які привозив за кордону. І з початком вторгнення російських військ в Україну знайомі пішли до Збройних сил України і попросили допомоги з бронежилетами. Біда на нашій землі, тому заробляти гроші будемо пізніше. Зараз треба допомагати нашим бійцям, яким дуже велика повага і подяка за те, що нас обороняють. Тому чим можемо, тим допомагаємо. Максим із товаришами виготовляє захисні пластини в одній із автомайстерень Луцька. Каже, метал має бути спеціального маркування та товщини, щоб куля не пробивала. Його беруть з пружиною частини підвіски вантажівок. Елементи нарізають. Далі зварюванням деталей займається механік-інженер Павло Гончаров. До цього чоловік ремонтував автомобілі. Розповідає, що вирішив волонтерити, аби допомогти відстояти майбутнє українських дітей. Щоб вони бігали по цій землі спокійно. Щоб не було такого, що там їм хтось сказав, роби так, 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 щоб вони прожили життя так, як вони хочуть. Наступний етап – пластини обрізають. Далі з однієї сторони обклеюють спеціальним матеріалом, щоб не було уламків від потрапляння кулі. З іншої сторони матеріалом, аби зменшити віддачу в тіло військового. Це амортизатор рахується, ну, до тіла йде. Щоб трошки пом'якшило на крайньому випадку сам удар. В день вдається зробити 15 пластин, каже Максим Поліщук. Коли вже все готово, клеїмо, ще в нас є тканина, такі кармани, і тоді вже безпосередньо встановлюється в плитоноску. Нині у волонтерів є проблеми з матеріалами. Усе, що зібрали та мали, закінчується. Каже, готові надалі працювати, тому шукають необхідне, де тільки можна. Дуже переживаємо за наші Збройні Сили, але в них впевнені. І все буде добре, все буде Україна, чекаємо лише перемогу. Це питання часу. У нас Україна дуже мирний народ, але краще нас не чіпати. Тому спалимо тих москалів і все у нас буде добре, все буде Україна. Вадим Панафідін, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.